Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар. Загальне вживання новоюліанського календаря після затвердження цього рішення помісним собором 27 липня буде запроваджене з 1 вересня 2023 року. Таким чином, із 1 вересня більшість християн України почнуть відзначати релігійні свята за новим календарем. Брати і сестри, зараз, мабуть, вже всі знають, що Православна церква України переходить і вже, в принципі, перейшла на новоюліанський календар. Справа в тому, що це вже назріло досить давно. Велися розмови, дебати, дискусії. І я, знаєте, звернув увагу, що багато людей запитують, коли ми перейдемо. І, наприклад, якщо взяти минулий рік, 22-й рік, Різдво, на 25 грудня по західному, як казали, по новоюліанському календарю, святкувати прийшло вдвічі більше людей, ніж на наше Різдво 7 січня. Мене це дещо здивувало, і потім я провів розмову з людьми, з нашими, тому що нам була дана рекомендація провести розмову з людьми, запитати бажання людей. І я просив людей проголосувати. Багато досить людей було в церкві. Знаєте, жодної людини не було проти. Всі за новоюліанський календар. Чи справа в тому, що це десь, мабуть, політичні ці події, війна впливала дуже сильно, тому що люди кажуть, ми не хочемо разом з загарбниками святкувати Різдво Христове. І було засідання архієрейського собору в травні, де було вирішено переходити з 1 вересня на новоюліанський календар, який набагато точніший, ніж юліанський календар. Юліанський календар прийняли в 46-му році до нашої ери Юлієм Цезарем, і він досить неточний. Там набігає за рік 11 хвилин і 14 секунд, що призвело до того, що зараз ми відстаємо, наприклад, по юліанському календарю від всіх церков, які на новоюліанському календарі, який досить точний календар. Було прийнято рішення на Сіноді, що провести роботу з людьми, запитати в людей їхні прагнення відносно календаря цього. І було затверджено рішення Сіноду. І потім на помісному соборі в липні місяці вже було затверджено рішення про те, що з 1 вересня наша церква переходить на новоюліанський календар. І Різдво святкувати ми будемо 25 грудня. Ну, відповідно, водохреще вже виходить 6 січня, ну там далі вже по календарю це потрібно враховувати. І в нас вже навіть виданий календар, який починається з 1 вересня 2023 року. Тут до Нового року, до Різдва, і на слідуючий рік, на 2024 рік уже. Те, що вже рішення прийнято, але як прийнято? Що парафії чи монастирі, які бажають залишитися на юліанському, тобто на старому календареві, мають право залишатися, і рішенням зборів, дві третини, що проголосувало за те, щоб залишитись, вони залишаються. Чи то парафія, чи то монастирська громада. Те, що отакі от зміни в нашій церкві. Знаєте, ми взагалі-то ми святкуємо завтра жди церква, не число святкує, а подію, яка цей день відзначається. Так що такі події в нашій церкві. Люди з радістю приймаються, і зараз без 1 вересня вже переходимо, і будемо святкувати вже всі свята, які будуть. От хочу рекомендувати календар, такий він невеличкий календар, але він повний, всі богослужіння, який день, які свята випадають, дуже зручний календар. Так що запрошую святкувати так. Хто залишається на старому стилі, будь ласка, приходьте. Ми раді вітати вас, і хто хоче двічі Різдво святкувати, святкуйте двічі. Головна віра людська. Це головне. І по вірі вашій дасть вам, сказав Господь. Так що все буде добре.